Всім доброго вечора. Нам, на жаль, вже потрібно йти, але ми хочемо розповісти про свою програму, яку, на жаль, ми ще не встигли завершити. Ну, це доволі великий проєкт. Цілі нашої програми було написати клієнт, який би слідкував за групою людей в Твіттері і збирав би інформацію про твіти у базу даних. Потім до цієї бази даних можна було побудувати якісь розумні запити. Ця інформація зберігалася у семантичній базі даних, і ціллю нашого мобільного додатку було б створення фільтрів, які б генерували запит мовою SparkQL, яка б зверталася до бази даних в форматі RDF. На цьому хакатоні ми написали клієнт, який слідкує за групою людей, ну, це вказується людиною, і організовує всю інформацію, всі речення побудовані з допомогою спеціальної розмітки в семантичну базу даних. Все. На жаль, ми не дійшли до мобільного додатку, але ми продовжимо роботу над цією темою, оскільки ми вважаємо її дуже перспективною. Дякую за увагу, нам дуже тут сподобалося. Як називався ваш додаток? ASME. Як називався додаток? Проект називався ASME. Питання якісь може є? Можливо, у когось є якісь питання? Рассчитываете ли закончить, чтобы успеть получаться на данных? Так, ми сподіваємось приїхати додому і ще допрацювати її. Клієнт, по ідеї, має бути досить простим. Він цього буде складатися з двох активностей. Це звичайний твіттер-клієнт, який дає змогу при постуванні твіту помічати слова з допомогою додаткових тегів. І інше – це фільтри. Теорія досить добре розроблена, залишається лише реалізуватися. Удачі! Дякую. Все. Прийдемо. Дорогу знаєте. Адресу.